Про себе розповісти та отримати поради, рекомендації, відгуки щодо розвитку власних об'єднаних територіальних громад, що є партнерами програми «Добре». Знайти компаньйонів, інвесторів і перспективу на майбутню співпрацю. Саме за цим до Києва з 7 регіонів України з'їхалися близько 300 представників ОТГ. Перший хаб інвесторів і громад зібрав на своєму майданчику бізнес, владу та представників органів місцевого самоврядування. Разом обговорювали реформу децентралізації, що створює ідеальні умови для регіональних стартапів. Ми говорили сьогодні про залучення інвестицій, про створення умов, про можливості державної підтримки інвестицій, як локального інвестора, так і іноземно. Саме головне, куди рухати сьогодні голові громади, для того, щоб, маючи ресурс, маючи підтримку, ефективно використати кошти і, саме головне, спланувати свій розвиток. Повністю підтримуємо саму децентралізацію і особливо те, що вона также обеспечена финансовыми ресурсами. Это очень важный элемент. И то, что полномочия передаются от центральных органов на местные органы власти, то есть приближают решения к людям, которые живут на местах, мы считаем, что это одна из важнейших реформ. Бері Рід, керівник програми «Добре», каже, в Україні тривають глибинні реформи. Вони дають можливість залучити представників громад до прийняття важливих рішень, що впливають на їхнє життя, а як наслідок – на добробут всієї країни. Тож Сполучені Штати Америки цілком підтримують процес децентралізації та намагаються сприяти. Важно помочь украинскому народу самому решить, какие у него приоритеты и что именно поможет усилить собственные громады. США верит, что так должно быть и что так происходит в мире. Это позволяет усилить позиции страны, позволяет усилить партнерство и увеличивает шансы интеграции Украины в Европу и цивилизованный мир. Інвестиційні проекти до Києва з регіонів привезли різноманітні. Від можливості потрапити у світ динозаврів серед дикої природи на Миколаївщині до будівництва мінізаводу з виробництва цегли на Тернопільщині. На території громади маємо гарні поклади якісної глини і залишки колишнього заводу, який працював ще з радянських часів. Отримала досить хорошу консультацію експерта, яким чином реалізувати його, тобто не самим, а залучивши представників великого бізнесу, будівельного. Проект енергетичний, він оснований на тому, що хмиз, який збирається біля доріг, буде не просто викидатися і складуватися на його узбіччях, а буде перероблятися в щепу, яка буде одним із видів палива. Дніпропетровщина на фоні колег задніх не посла. 11 територіальних громад з області представили свої проекти. Світлана Спажева, голова Покровської територіальної громади, розповідає, громаді й року немає. Проте стратегії обрані, проекти представлені. Якщо взяти нашу громаду, то ми існуємо тільки 10 місяців. І ті напрацювання, які ми сьогодні маємо, це тільки завдячуючи саме таким проектам, як міжнародним, так і внутрішнім, де ми дійсно знайомимося, де ми беремо найкращий досвід. І за рахунок цього ми дійсно маємо можливість розвиватися і мати успіх у громаді. Ми презентували свій проект будівництва сімейного заводу. Це доробка посівного матеріалу, який ми вирощуємо самі. І у нас є ексклюзивні контракти з Австрії, з Германії. Для цього нужна мощна сімейна лінія. У перервах між презентаціями виникали дискусії та суперечки. Для спілкування тет-а-тет з інвесторами організатори відвели спеціальні місця. Зараз в Україні, собственно, сам тренд на внутрішній туризм розвивається там в зв'язку з різними подіями, але створення якихось нових таких локацій інтересних – це перспективне направлення. Діалог громад із бізнесом необхідний, адже у результаті вдалої співпраці інвестори отримають майданчик для розвитку бізнесу, а громади – місцевий економічний підйом. Анна Вернігорова, Олександр Височин. Новини 9 каналу.